Перше причастя. Перше причастя – це церемонія, під час якої вперше приймається таїнство, таїнство Євхаристії. Перше причастя проводять після того, як діти отримують хрещення та миропомазання. Святкують обряд першого причастя діти у віці від 7 до 12 років, діючи як обряд переходу. Це дуже пишний релігійний ритуал першого причастя. У Польщі його називають комунія. Через комунію проводять всіх діток, залучаючи їх до католицької церкви. Релігія в Польщі несе не тільки духовний сенс, це своєрідний спосіб стати членом польського суспільства. Часто невіруючі батьки ще рік водять дитину, яка прийшла обряд комунії, на службу до костелу. Першопричасник на причастя одягає спеціальний, часто білий одяг, щоб символізувати чистоту. Дівчина одягає святкову сукню і фату, прикріплену до віночка з квітів або іншої прикраси для волосся. Звичайно, в цей день дарують подарунки релігійного характеру. Багато сімей на згадку про подію роблять світлини. Перше причастя – це особливий день для дитини. Це перепустка в особливий світ життя з Богом. Це таїнство духовно збагачує дитину. Період підготовки до першої сповіді. Діти проходять науку, вивчаючи катехизм, правди віри, у яких йдеться про те, який має бути християнин. Після святої літургії діти дякують Богові за те, що прийняли причастя. Діти запам'ятають цей день – це найбільший скарб для безсмертної душі. Нехай ця тиха радість особливої зустрічі з Богом, яка наповнила їхнє серденько, серця їхніх рідних, упродовж усієї мандрівки дорослим християнським життям зміцнює і підтримує дітей. Віримо, що у цих чистих дитячих серцях завжди палатиме вогник великої святої Божої любові.